Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі «Давайте малювати». Сьогодні я хочу розповісти вам, як я оцифровую свої роботи. І от з такого зображення роблю ось такий мокап для продажу в інтернеті, розміщення в онлайн-галереях або просто для соцмереж, для того, щоб ваша робота виглядала презентабельно. Я вже заздалегідь відкрила свою роботу, і ось фотографія роботи, яку я зробила попередньо. Я не сканувала цю роботу, бо вона трошки має більший формат, ніж формат мого сканеру. Тому я сфотографувала її камерою, і перше, що нам потрібно зробити, це кадрувати її. Для цього я беру спеціальний інструмент і, в принципі, видаляю все непотрібне. Бачимо тут, що вона не досить така насичена за кольором, і білий колір фону не є білим. Тому клавіші Ctrl плюс L або Command L, і трошки я зроблю ярче, насиченіше сам фон. Він в мене однотонний білий, але він має бути взагалі видалений, отже бути чисто білим. І саму роботу я зроблю трошки більш насиченою за кольором. Далі я зроблю копію слою, і нижній слой, який в мене є, я просто заливаю білим кольором, аби на ньому не було ніякого зображення. Це полегшить мені далі видалення фону. Після цього я буду брати такий інструмент, як Magic Tool або паличка, і буду видаляти просто фон на білий. Одразу, бачите, він почистився. Так як це не скан, а фотографія, треба ще трошки додатково ластиком прибрати зайві ділянки, які паличка магічна не змогла прибрати автоматично. Далі я, в принципі, зроблю таку інверсію. Для чого я це роблю? Для того, щоб почистити усі краєчки фону і зробити її більш плавною. Далі модифікація і згладжую на 2 пікселі максимум. І ви бачите, що одразу почистився ще більш фон, і це більш рівномірно. Я хочу перевірити, знову Ctrl-L, і дивлюся, що в мене внизу, якби я викрутила на максималку, ще є нерівномірні такі діляночки, які я також приберу. Що я роблю наступним? Я прибираю, ось приближаю і прибираю деякі такі ділянки нерівномірні. Тут я працювала на акварельному папері, який має структурку, і тому треба виділити і видалити трошки нерівності. Я прям максимально чітко їх не видаляю, все ж таки це акварельна робота, вона має право на те, щоб бути такою не досить там рівномірною, і це якийсь такий акварельний, в принципі, ефект залишається, але ну прям грубі такі місця я все ж таки прибираю. Особливо, якщо ви хочете переносити потім ваше зображення або ілюстрацію на якусь, наприклад, річ, на футболку, на кружку, то при друці краще би прибрати ось ці усі зайві місця. Тому тут інструмент пензель, білий колір, такий самий, як в мене фон. І я згладжую усі нерівності, які я вважаю за необхідні. Трошки десь більше, десь менше, і проходжусь так по всьому контуру. Це допомагає потім отримати більш чітке зображення, особливо коли ви даєте свою роботу на друк. І так само я спускаюсь і перевіряю стеблі і листячко також на прибираю ось такі ділянки, які не потрібні. Я знаю, що існує досить багато способів це робити. Я, в принципі, роблю це так, вручну. На мій погляд, це буде більш таке чітке, чітка робота потім. І ось, в принципі, перевіряю такий кожний сантиметрик роботи. Далі я ще хочу трошки додати насиченості кольору, бо як бачимо на першій фоці, яка я вже попередньо обробила, квітка, вона така більш насичена і досить така ярка. Тому трошки її затемнюю і додаю контрасту.
Я не вважаю, що це являється якимось обманом, але, наприклад, для того, щоб додати вашу роботу на якийсь маркетплейс, якщо ви збираєтесь її продавати, або розмістити в якійсь онлайн-галереї, або на сайті, то вона в обробленому такому вигляді виглядає більш так жваво, насичено і, можливо, трошки більш привабливо. Тим паче, що фотоапарат насправді не передає чітко, прям на 100% зображення, як я бачу його вживу. Отже, я просто доводжу його до того стану, як моє око сприймає цю роботу. Якщо ви в майбутньому, наприклад, хочете робити якісь печатні версії, змінювати фон, то напередодні треба дуже гарно обробити. Є ще варіант, коли можна фон прибрати зовсім і зберегти, експортувати в розширення PNG, це якщо на прозорому фоні хочете надрукувати, або якщо ви подальше робите якісь ілюстрації, або декілька на аркуші, і вам потрібен прозрачний фон, то просто її треба буде зберегти ось у такому розширенні.